Люблю ввечері за келихом коньяку згадати всі подвиги, які роблю щодня. Моє життя – це боротьба. Коньяк Аджарі – моя винагорода. Добре, тільки давай швидше, а не як завжди. Ага. Ну, ще довго? На коня п'ють, сказав швидко. Зараз на коня, потім на попону, потім на кожну підкову. Дай Боже, щоб до комендантської години встигли. Мій якось пив на коня, а потім йому кажуть, а тепер давай на кобило. Так цей придурок на мене поліз. Значить так, зараз, дівчата, я розберуся. Алло, Саня! Це хто? Ти що, здурів? Це я, твоя дружина. Яка? Віка! А як ви доведете, що ви – це ви? А, назвіть, будь ласка, дівоче прізвище гадюки. Кого? Жаби. Що? Матері твоєї. Так, Саня, якщо ти зараз не спустишся, я тебе до такої матері пошлю. Пік-пік. Ідентифікацію пройдено. Хлопці, це реально моя дружина. О! Ми ж за жінок не пили! Йо-моё! Наливай! Так, все, Віка, пока! Ну, розібралася? Зараз я розберуся. Алло? Єгоре? Єгорчику, поїхали додому? На даний момент абонент взагалі не може прийняти ваш дзвінок. Зателефонуйте пізніше. Дай сюди. Пока. Єгоре. Єгоре, я чую, що це ти. А це хто? Це я. Твоя дружина. Мужики, а ми ж за дружин ви вже пили. Тож ми за всіх, а тепер конкретно за тебе. Я ж тебе так люблю. Мужики, давайте за мою Лену. За Лену! Ой, за Лілю! За Лілю! Клас, розібралася. Не. Блін, ми так до ранку їх чекати будемо. А може ми зайдемо, а? Ні, дівчатка, я пас. Я вже півроку тому зайшла розібратися, і ось. Через 3 місяці народжувати. Вітаємо! Ага. Капець, от чого вони Миколая по-старому відмічають? 19-го. Ну зараз же по-новому, 6-го. Моєму Єгору лише дай волю. Він і 6-го буде, і 19-го. Мій взагалі 6-го по 19-го. В нього 2 тижні Святого Миколая. Він же в мене ще сам Миколай. О, пощастило тобі. Всі стояти, руки вгору, де Ігор Григорич? Ліля, я ледь замість тебе не народила. Спокійно, все під контролем, це наш водій. Добрий вечір, Лілія Іванівна. Добрий вечір. Я все зрозуміла, чого він веде себе, як Рембо недороблений? Я отримав сигнал СОС і маю діяти. Так, це я написала. Значить так, Ігор Григорича терміново потрібно визволяти. Що? Його взяли у заручники? Так! Хто? Алкоголь! Давно? Давно. А на коня пили? Пили. А на хід ноги пили? Пили. А на попону пили? Пили. А на... Пили. І на... Пили. Пили, вже на табун випили. Мало часу. Ага. Добре, що я битку взяв. Дівчата, відійдіть, буде море крові зараз. Ага. Хура. Хура. Дякую. Ага. Бажано живим! Не хвилюйтеся, дівчата. Зараз Толік забере, і ми разом всі поїдемо додому. Толік професіонал, і найголовніше, що він не п'є. Клас! Опана, Толік приїхав! Толік, кувирок, ще кувирок, тримай сахарок. Штрафну, Толіку! Я не п'ю. А за Україну? А за ЗСУ? А за Залужного? А за Буданова? Ну,
все ханаємо. Поки весь генеральський склад не пройдуть, мій Коля точно її не відпустить. Капець. А Толік вже ж 10 років не пив. Мій Коля в цьому спєс. Він навіть бабку споїв, яка його від горілки кодувала. Ну і що нам тепер робити? Та що? Нічого. Зараз у них весь алкоголь закінчиться, і вони нарешті вийдуть. Ай, дай Боже. Дай Боже. О, Саня, нарешті, я вже зачекалася. Боже, як пощастило тобі. Хоча, може, і не дуже. Саня, я тут. Вікуся моя, Вікуся. А що ти стільки на себе всього вдягнула? Саня, я тут! Пардоньте! Вікусенька, а що ти на себе нічого не надяг? Да. Поїхали додому! Зараз поїдемо. Ну, все, дівчата, нарешті повезу це тіло додому, а вам удачі. І тобі теж. Давайте. Давай. Саня! Це що таке? Де? Он! Це в машині взяв. Зараз ми на коня і все. Дай хоч ключі від машини. А, зараз. Ти ж водиш, як курка лапою. Поїду я. Я ж тебе огірок. Саня! Та дай ключі від машини погрітися. От турбецело. Та ви вже того коня заспиртували. Слухайте, дівчата. Може, і справді зайдемо? О, ти що, не чула, що вони з вашим водієм зробили, а? Від штрафної я ще відмовлюсь. А за Україну? А за Буданова? Я точно тяпну. Ні, я не піду туди. У мене є ідея. Зараз. Давай, Ліля. Алло, Єгорчику. Єгорчику, все, я народжую. Ура! Я буду батьком! Ура! Мені здається, ти ще гірше зробила. Тоді, дівчата, це точно надовго. Та ні, ну мають же закінчити. Ти що, в мого Колі на коня це тільки початок вечірки. Це ж у нього таке припаті перед козоводством. Ага. Спочатку напиваються, як свині, потім козу водять, а на ранок, як зайчики. Кохана, а чого ти зі мною раптом не розмовляєш? Це в тебе зайчик, а в мене баран. Зранку такий. О, щось голова так тріщить, наче хтось по рогам надавав. Дівчата, знаєте, що я зрозуміла? У тебе зайчик, у тебе баран, а у мене свиня. Коля, та скільки їх можна? Ану, холодно, ми додому поїдемо сьогодні чи ні? Коля! От гад, ключі від квартири скину. Коля, а як я доберусь? Ні, ну не гад, номер таксі скинув. Слухайте, може нам реально додому на таксі поїхати, а їх тут вже залишити? Ти що? Мого, якщо зараз залишити, то дочекаюсь десь в кінці січня. Я так свого першого чоловіка лишила. Через 3 роки прийшов з якоюсь бабою. Я більше на таке не підписуюсь. Чекаю, я камінь, все. Мужики, я не зрозуміла, на що весь алкоголь закінчився. Ой, як? Нарешті зараз вони вийдуть. Дякувати Богу. Свято наближається. Це вони про нас співають. Ми їхнє свято, і вони до нас наближаються. Нарешті. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, а 40-ва квартира... В цьому під'їзді? Так. Дякую.
Щось ви довго їм закуску везли. Їм там нема що закусювати. Закуску? Дівчата, це алкоголь! Тримай його! Тримай! Стирай! О, блін! Блін, що тебе робити? Свято піднімається, двері відчиняються. У нас є горілка. Доставка алкоголю. Штрафнуємо. Ні, дякую. О, мене ще... Що робити треба? Все, у тебе вихідний. Ні. Зачекає та робота. Не знаю, як ви, а я спати. Ні, подруга, ти вже тут на День Незалежності всю ніч спала. Пам'ятаєш? Але ж тоді хоч тепло було. А зараз замерзнеш. Давай, вставай, я сказала. Мені все одно. Ану, вставай. А спорим влізу? Спорим ні. А спорим влізу? Спорим ні. А я влізу. А диви, як я вмію. Капець, що вони там чудять? Це вже ніякі ворота не лізуть. Все, я пішла свого забирати. Юля! О, вже кличе мене. Коля, я йду! Юля, я тут, я йду. Юля! Коля! Це що таке? Кум сказав, що я в цей рюкзак не влізу. А я вліз. Все, Коля, поїхали додому. Яке додому? Я виграв у кума 1000 гривень, я повинен їх забрати. Ні, Коля. Ну як можна було випасти з балкона? Це все цей клятий алкоголь. Навпаки, якби не алкоголь, розбився б нафіг. А так, бачиш, як огірочок, я й придумав. От і добре, все, більш ніякої на коня. Давай, ні, Коля, додому. На кобилу. Ні, ніякої на кобили, будь ласка. На маленького поні. Ніякого поні, будь ласка. На стремену. На стремену. Хлопці, без мене не пить. Ну ми додому сьогодні попадемо чи ні? А знаєте що? От минулого разу це на коня. О 5:00 ранку закінчилося. І то просто виробили світло, а вони злякали, що від горілки освітло. Ой, пам'ятаю, Єгор тоді ще за кермо сів. Ого. Ой, дякувати Богові, як сів за кермо, так одразу і заснув. Хоч нічого собі не відморозив. Ні, просто зранку пішов сніг. Уявляєте, він прокидається, а зверху метр снігу. Так він так злякався, що прийшлося хімчистку салону замовляти. Мій. О. Єгор, ну що, нарешті? Зачекати? Телефони? Сіли? П'ять хвилин. Просили передати ще 5 хвилин. На коня! На коня ви вже пили. Дві нових людини. Водій. О! І доставщик. Любиш, супу купиш. Мужики, закусь є! Ну, знаєш, тобі все одно повезло. Тобі шубу куплять, а мені з подарунків буде лише санін перегар. А мені, якщо вийде, то це вже буде подарунок. Дівчата, треба думати, як зігрітися. Може, цей... Побігаємо. Ой, ні. Я так наїлася, що якщо почну бігати, я можу зробити кешбек. Все, мужики, бувайте, я пішов. Олександр Михайлович, ну що там вони, довго ще? Стремену п'ють, а я вже все, норма, треба йти додому. Олександр Михайлович, а це ж ваша квартира, ми ж у вас святкували. Боже мій, дякую, точно, мужики! Мужики, я вже прийшов! Мужики! Капець!
О, Михайлович, добро! Я штрафну ему, ну і на коня! Та щоб той кінь здох же! Привіт, колеги! Що? Та жартую! А, слиш, Бабьони, а тут цей, 40-ова квартира. Так! Ти! Хто така? Я сфера послуг. Аджела Багіровна. А мене клієнти викликали. Капець. Пили на коня, а приїхала кобила. Ну, вони що, там зовсім очманіли? Ліля, ну це по-любому твій викликав. У мого таких грошей немає. Ага, точно, Лілька, твій, бо у мого інстинкт самозбереження сильніший, ніж інстинкт розмноження. Вибач. Стой. Так це, 40-ова тут чи ні? Так, а ну стояти. Що? Ти взагалі куди зібралася? Угу. До клієнтів. Ти зараз клієнтом травматології станеш. Ну? Моїх дружини. Кого? Твоїх клієнтів. Ми з ними! Опа, привіт, Європа! Ну, за такий табун треба доплатити, я ж не гумова! Ні, ну ти зовсім офігела, а? Ага. Що? О! О, щас тобі буде. Доброго вечора. Добрий вечір. Здалося трохи. Скажіть, будь ласка, квартира номер 40 в цьому під'їзді? Так! Так! Дякую. Гарного вечора вам. Дякуємо. А от зараз він їм покаже. А якщо і справді до відділку забере? Ой, та кому вони всралися в такому вигляді? Максимум протокол напише. Головне, щоб він тих коней зі стіла викурив. І то правда. Саня поліцію дуже боїться, бо там працював. Так, повернемось до наших баранів. Ага. Точніше, до нашої вівці. Хто тебе викликав? Як його звати? Та я не розчула. Він сказав, що його звати цей... Аян! О, одразу все стало зрозуміло, та допомогла. Ну, о. Принаймні я зрозуміла, що це не Саня, бо більше двох складів. Відчиняйте, будь ласка, це поліція. Доброго дня, заходьте, будь ласка. Так, телефон який? iPhone 15 Pro. Я не про Pro, я про... Я про... Номер! Номер, з якого телефонували? А, оце, мабуть, і дзвонить. Що? Ставлю на гучну! А, давай! Алло, це Андріан! О! А ви там скоро? Я вже весь горю! Та що скоро? Красавчик, я вже тут! Лісова, 17А! І яка 17А? Я в 17Б чекаю. А, то солоденький зараз твоє щастечко вже летить. Та не до нас. Нічого собі, Саня красава, з одного пострілу і вазу, і люстру, і вікно. Дайте мені, я теж хочу спробувати. Дайте сюди, салаги. Пістолет. Дверь не сміх відкрити. Вибачаюсь, ви пістолет не бачили? Дякую. Скажіть, будь ласка, я перепрошую, а ви тим чоловікам нічого не зробите? Та ні, такі класнючі мужики, я серйозно, я взагалі не розумію, яка падла на них мусорів, тобто поліцію викликала. Ой, дівчата. Ну, кажіть, хто по чом? Що? Спокійно, гроші я вчора аванс отримав. І взагалі хочу зробити приємне моїм новим друзям. Мужики, я вам дівчат знайшов! О! А що там за дівчата? Ну, такі на любителя. Одна така... пиво любить. Я вагітна. Оу, вітаю. Друга. Оу, теж вагітна. Я пиво люблю.
теж вітаю. О, божечки! І дві маленькі. Я взагалі одна. Та я не про тебе, я про отака. О, їхня мамка. Ну, хоч тут вгадав. Ну, ей, це що? Це наші дружини. Що, всі? Ні, крім однієї. А? Ні. А? Ні. На жаль, ні. Зрозумів, ну що, тоді ти пішли зі мною в бобік. Що, до відділка поїдемо? Ти нормально, домой мене відвезеш. Бачиш, в мене депресія. Так я успокою. Пішли. Ну все, дівчата, на поліцію остання надія була. Ага. Тепер ми точно будемо тут ночувати. Точно. О, дівчата! Дівчата! Тверезі? Це... Ну що ж, Олександре Костянтиновичу, мені здається, ми непогано посиділи. Так, Єгор Григорович, я вважаю, що в будь-яких посиденьках головне знати міру. Вірно, вірно, кажете, куме, в цьому ділі головне знати міру. А можете пояснити, що тут відбувається? Що-що? Так, ми, чоловіки, любимо посидіти, але ми ніколи не забуваємо своїх коханих, тим більше в такому цікавому стані. Браво! Єгор Григорович, все прозвучало як тост. Коля, ще щось подібне ляпнеш, і ми будемо пити за тебе, не чокаясь. Саня, така що з вами? Ну, маленька, ти знаєш, скільки б я не випив, я все одно себе контролюю. Та я бачила, як ти до машини йшов, контролер. Ну добре, скажемо правду. Толік нам дав якісь таблетки, які роздупляють за хвилину. А що з Толіком? Мені таблеток не вистачило. Так. Він нас врятував, а сам... А, до речі, скільки ці таблетки діють? Хвилин 20. А скільки ми одягались? Хвилин 20. Свято тільки починається! Дизель-шоу! Пам-парам-пам-пам! Пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-парам! Ну, здорово, зятьок. Давай, начинай бухтеть. Зачем приехала, когда уеду, шо и чайку не попьете? Жду. Мама! Как же я рад, что вы приехали! Как дорога, не устали ли? А, проходите, мама. Мне кажется, что я квартира ошиблась. Не-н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 е. Ничего не ошиблись. Викусечка, любимая, наша мамочка приехала. Ты что, пьяный, что ли? Трезв, как стеклышко. Давайте помогу куртку снять. Не! Стой там, где стоишь, чтобы я тебя видела. Мамулечка моя родная приехала, привет. Мама, раздевайся, Саша, помогай. Не-не, я сама.
А то будет как в прошлый раз. Подкинул какой-то пакетик, а потом вызвал полицию. Ну что ты такое говоришь, мамулечка? Ну что ты? Сашка полностью изменился. Вот такие чудеса. Господи! Ты уже замужем 100 лет, а до сих пор веришь в чудеса и в Деда Мороза. Ой. Мама, ваши тапочки. А чё не белые? У меня свои. А в этих, как всегда, петарда, наверное. Нет, мамулечка, Сашка стал абсолютно другим человеком. Ой, господи. Иногда он тебя дурой называет, так я смотрю, он прав. Мам, давайте я сумочки возьму. Давайте, давайте. Не, точно пьяный, слушай. Мама, Саша уже целую неделю не пьет. Да, конечно. А, поняла, через клизму накидался. Мама! Ладно, Викусь, я пойду сумки отнесу, а ты приглашай маму к столу. Мамулька, проходи. Викусь, а он тебе часом не изменяет? Нет, мама. А ты точно знаешь? Мама, поверь, я бы узнала. А, значит, ты ему изменяешь. Мама, нет, Саша просто изменился. Он перестал пить. Закодировала, значит. Мама. Зашила? Мамулечка, ну ты что? Гипноз. Мамулечка, да он собирался поехать встречать тебя на вокзал, но не успел, потому что упаковывал подарочки. Если бы он поехал встречать меня на вокзал, я бы точно инфаркт получила бы. Я говорю, точно инфаркт получила бы. А дизитёк твоё дежурная мама, вы все обещаете, обещаете. Мамочка, ну что вы такое говорите? Мы действительно думаем о вашем здоровье. Беспокоимся. Да, мамулечка. Сколько мне осталось? Мам, ну что ты такое говоришь? Я знаю, что я говорю. Алло, доктор. Доктор, скажите, почему вы моему зятю сказали, а мне ничего? Доктор, я доживу до Нового года. Хорошо? Здорово, как бык? Проживу еще 100 лет, да? Извините, пожалуйста. Да. Ничего не понимаю. А, зять, может быть, ты того? Мама, ну что ты? Мы все здоровы. Ой, слава богу, слава Марина богу. Марина Францевна, разрешите за вами поухаживать? Нет. Присаживайтесь. Викуся, подойди ко мне. Что? Ущипни меня. Чего? Я хочу проснуться. Мама, ты не спишь. От этого еще страшнее. Я понял вас. Хорошо, Марина Францевна, присаживайтесь сюда, на почетное место, рядом с елочкой. Нет! Возле елки я не сяду. В прошлый раз она на меня упала. Ну, это было случайно. Ага. 2 раза? А гирлянда тоже закоротила случайно? Хорошо, хорошо, Марина Францевна, присаживайтесь, где вам удобно. Да, да, хорошо. Да. Где удобно. Саня, а я ведь точно завтра не уеду. Ну, отлично. Мы как раз у меня до 7-го выходной. Мы можем по Киеву погулять, в Лавру сходим, мощи посмотрим. Чьи мощи? Мощи тещи? Мам. Почему? Слушайте, а давайте телевизор смотреть, а? Давайте. Ой, ты отремонтировал телевизор? Да. А, это, наверное, ты когда его ремонтировал, тебя током шандарахнуло, да? Нет. Вика, вызывай батюшку. А. Да не надо никого вызывать. Да. Марина Францевна, я понимаю, у нас с вами были разногласия. Но в честь праздника, ну и как бы, чтобы заглазить все вот эти наши штучки, я решил сделать вам подарок. Сейчас. Вот. Что это? Сибирская язва? Мама! А, просто яд. Да,
Откройте и сами посмотрите. Сам открой. А что же у нас здесь такое? Сюрприз! Путевка! Куда? В тайгу? Или в Сомали? В Париж. Ой, глянь, и обратный билет есть, а? Хорошо. Ну, конечно, есть, мам. И мало того, я для того, чтобы, ну, как бы мы с вами чуть-чуть подружились, решил сделать вам подарки. За все те праздники, которые мы пропустили. Сейчас, секундочку. Барабанная дробь. Так, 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 так. Мама, это вам за день рождения. Это вам за 8 марта. Это вам за день ВДВ. Какой еще день ВДВ? Ну, я ж по пьяни вам об голову вазу разбил. А, вы поэтому не помните. Вот я нашел точно такую же и возвращаю вам в целости и сохранности. Мамулечка, я все подарки проверяла, все нормально. А тебе он что подарил? Вон в аквариуме. Там же змея! Это домашнее животное, зовут Жужа. Небось, называют Жужа Францевна. Нет, мамочка, просто Жужа. Да, что-то у меня этот пазлик не складывается. Угу, звонок другу. Ладно, Викусь, я пошел на кухню. Давай. Алло, Галя? Галя, как там твой зять? А, ты уже в больнице? Счастливая. Галя, а мой, представляешь, мне подарок подарил. А сам такой красивый, чистый, побритый. Да не изменяет он ей. И она ему не изменяет. Галя, что делать, Галя? А, возможно, возможно. А, спасибо, подруга, спасибо. Доця? Да? Я сегодня ночью спать не лягу. Чего? А когда я лягу спать, он возьмет меня и на дурку завезет. Никто тебя не отвезет никуда. И давайте ужинать, Саш. Да-да-да, бегу. Вот, мамочка, ваш любимый салатик. Угощайтесь. Сам сначала попробуй. Пожалуйста. Кстати, отличный салатик. Значит, противоядие принял. Доченька, а скажи, что из всего, что тут приготовлено, именно ты готовила. Мы все блюда вместе с Сашкой готовили. Да. Ну ничего, денек побуду на диете. Свари-ка ты мне чайку. Хорошо. Да господи, ну какой чай? Новый год на носу. Давайте шампанское пить. Нет! Мама! Да он в тебя не целится. Я помню прошлый Новый год. Это было случайно. Случайно? Я уже спала в дальней комнате. Закрытой. Мам, ну я действительно изменился. И в этом году я хочу выпить за ваше здоровье. Как всегда, не чокаясь, да? Да ну почему не чокаясь? Мама, ну я... Простите меня, действительно. Ну да, у нас были с вами расхождения и скандалы. Но я хочу, чтобы все плохое осталось в этом старом году. Не получится, Саня. После твоего лыжного курорта у меня до сих пор нога не срастается. Ну, простите меня вы за этот лыжный курорт, за дайвинг, за акулу, царство и небесное. Пожалуйста, я хочу, чтобы наши отношения наладились. И вообще, мама, я честно хочу вам сказать, что... Мама, я люблю вас. Я тоже тебя люблю, зятёк. И тебя, я доченька. Я вас люблю. Мамочка. Я вас, дети, очень люблю. Ой, Новый год начинается! Да. Ё-моё, собачка сломалась. Что? Надо взять другую бутылку. Да что такое? Да ладно, я схожу сейчас. Не-не-не, я сама схожу. Да, я сама схожу. Ой, Аня, что ты?
Санечка, а тут что-то не видно ничего. А вы на верхней полке посмотрите. Саш, тут же ничего не поломан. Я что-то... Мама! Мама! Урою! Жужа! Фас! Ну все, Жатек, ты труп! Секунду, Мороз! Саш! Контрольный! Вот так! Как Новый год встретишь, так его и проведешь! Приезжайте к нам еще, мама! Мамулечка! Мамулечка! Ты плачешь, моя хорошая! Я радуюсь! Я думала, что мой зять сошел с ума, а он нормальный! Доченька, пойду и, как всегда, убью его! Запрошуємо вас на теплі. Весняні. Веселі. Надихаючі. Березневі. Яскраві. Сімейні. Патріотичні концерти Дизель-шоу на підтримку ЗСУ. 3 дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами. 1, 2, 3 березня запрошуємо вас в Жовтневий палац. Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на ЗСУ. До зустрічі на концертах найкращого шоу країни. Зустрінемо весну! Дизель-шоу. А? Чого ти сидиш? Ай, справді, чого я сиджу? Мабуть, приляжу. Я тобі приляжу. Так що, все-таки сісти? Коля, нема коли сидіти. А, так все-таки приляжу. Куди ти ляжеш? На диван. Господи, Коля, якщо ти зараз не встанеш, то ти в мене ляжеш. Ну, так значить, я все-таки ляжу. Да? Коля, чого ти влігся? Ну, я вирішив трохи, думав, прикимарнути, а тепер навіть не знаю, що мені робити. Коля, який прикимарить? Скоро вже гості прийдуть, в мене нічого не готово. А у мене все вже давно готово. В морозилочці лежить, чекає своєї черги. Коленька, якщо ти не помітив, то я з ножем. Ну, добре. Вставай, давай. Встаю. Обломщиця. Ой. Ну що, який план дій? Ти ялинку нарядив? Звичайно. Та-дам! Ось вона, новорічна красуня. Коля, ти знущаєшся? Ну чого, один в один, ти моя радість, ти моє серце, ти моя душа. Коля, іди сюди. Ану, дихни. Дивно, наче не пив. Гірлянда чого не висить? Вона запуталась. То розплутай. Ні, ти що, я по трезвяні її не розплутаю. Ні. Коля, поки вона не розплутається, ти не розв'яжешся. Ну, нахіба воно тобі здалася, оця гірлянда? А щоб гарно було. От світло вимкнуть, і будеш дуже гарно сидіти за столом при свічах і розплутувати її. Коля, я не хочу сваритися на Новий рік.
Ну, гаразд, будемо зустрічати без неї. Коля, не треба мені псувати святковий настрій. Слухай, я можу збігати на кухню і дістати тобі з морозилочки трішечки святкового настрою, а? Не дістанеш, бо я все з морозилочки достала і переклала в тумбочку. Бо повний холодильник вже, нема куди ставити. Слухай, а не можна було холодильник трошки звільнити, там, забрати звідти миску шуби, чи миску холодцю, чи ще миску з якимось їдлом, а? Оля, я сказала, до 12-ї ні-ні. Налочка, ну я ж пісюрік, а? Знаю я твій пісюрік, Коля, да? А потім ми привітання президента матом перебиваєш, да? Та то було один раз. Один раз, а до того ти взагалі Новий рік проспав, а? Ну, я визнаю, трошки за швидкий темп взяли. Тому, Коля, до Нового року ні крапельки. Угу. І не понюхати. Звісно. І Старий рік ти не проводжаєш. На цей Старий рік не проводжати треба, а ногами копняками в дупу проганяти його треба. Не проводжати, поминати треба цей рік. Згодна. Але до 12-ї ні-ні. Елю, ну, ой, що? Ну, ти знаєш, от наступний рік от точно твій, сонце моє. Що ти мелиш? Дракончик Коля. Мій дерев'яний. Ну, Коля. Коля, руки прибери. Так, що у нас є на столі? Котлетки є, оселедчик є. Так, сальце є, чогось не вистачає. Що? Справді, чого під таку закусь не вистачає? Хріна! Хріна для холодцю! Нахріна нам той хрін? Пляшечки під таку закуску не вистачає. Без пляшечки це все хрінь. Так, Коля, давай сідай і починай рубати олів'є. Що, знову олів'є? У нас щороку олів'є. Коля, це традиція. Традиція. 50 грамів тяпнути до Нового року. Ось традиція. Я те зараз тяпну. Давай сідай, рубай. Коля, ти що, цибулю ріжеш? Ні. Чого ти тоді плачеш? На столі цибулька, картопелька, оселечик, сальце, помідорчики. Ти мені під все це випити не даєш. Коля, ти на нашій свадьбі так не плакав. Бо я тоді ще не знав, що ти у мене свято вкрадеш. Ну, можна 50 грам, ну, будь ласка, ну, Новий рік без 50 грам, ну, це як от твоє олів'є без майонезу. А я знаю, да. Минулого року так і було. Ти пішов за майонезом, а принесли тебе замість майонезу. Так що ні, давай ріж. Ну, не можу я, не можу, ну. Чого це? З горілочкою набагато краще, ну, ти подумай. Ти береш, ріжеш ковбаску, наливаєш 50 грам, випиваєш. Ковбаскою закусюєш, нарізаєш огірочок, наливаєш собі чарочку, випиваєш, огірочком закусиш. Тепер все зрозуміло. Чого ти до Нового року вже такий нарізаний? Коля, давай рубай олів'є, бо тобі ще сміття викидати. Точно, я зараз же, зараз же. Де воно? Зараз же. Ага. Я все викину зараз. Зараз же, сміття, зараз. Коля, стоять! Що? Коля, по-перше, ти сміття забув. По-друге, сюди підійшов. Ближче. Руки догори. Тепер іди, Коля. Так хто ж сміття на ніч викидає? Це ж погана прикмета. Так, Коля, не хочеш допомагати, іди кімарить. А точно, ти знаєш, сонечко, піду я. Піду, мабуть, покимарю. Давай. Стоять. Сюди підійшов. Ближче. Ще ближче. Що тут у нас, Коля? Та ти що, не може бути? Та-та! Давай, на добраніч. Та щось перекотілося! Ти знаєш, я... До туалету схожу, щоб потім вночі не бігати. Давай, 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 Коля. Тільки бачок туалета я теж опустошила. Ну, Голю, ти слідопит, а? Ти як пес-патрон.
будь-який снаряд винюхаєш. Що це таке? Коля, зараза, ти що, колдун? Коля, ти на дивані? Ага, ага. Коля, що це за звук був? Я не знаю, нічого не чув. Наче хтось налив та випив. Та ти що, ні, нічого такого не було. Коля, я зараз перевільню тумбочку. Ну, зараз я тобі влаштую. Дивно все на місці. А що це було тоді? То акустика така, то у сусідів, мабуть. Коля, якщо я побачу, що ти п'єш, я тебе... Що сьогодні зі світлом два рази, а? Коля! Коля! Як... Що ти там робиш? Помідорчик, огірочок їм. Закусюєш? Ні, просто перевірити, чи підходить під олів'євром. А ну дихни. Фу! А то я вже цибульки покришив в ротик. Ну, душа моя, сонечко моє. Ой, як добре. А може б ми з тобою той, а? Що таке? Ти точно тяпнув, Коля? Якщо я тяпну, хай мене блискавка вдарить. Та що ти медиш, Коля? Коля, це що, блискавка? Я все світло пропало. Коля, це що таке? По-перше, це наш сусід. Давно треба вже вивчити. Здоров, Гая. А... Чого ти його нюхаєш? Скучив, скучив. І не називай його що, він все чує, все чує. Ти що тут робиш? Ми вас на десяту чекаємо. Це я його покликав? На що? Розплутати гірлянду. Ось вона. Коля, думаєш, я дурепа? Думаєш, я нічого не розумію? А? Ну, зараз я перевірю. Зараз я вам вла... Все на місці. Коля, ну ти Копперфілд гімняни, а? Господи! Коля, ти тут? Коля, мені страшно! Коля, ти де? Коля! Коля? Діма? Ви де були? На перекурі. Коля, ти не куриш. Курить. Курить, але тільки коли... Після того, як розплутаю гірлянду, ось, будь ласка. Коля, електрик ти недороблений, а? Як ти це робиш? Що? Світла туди-сюди клацаєш. Та це не я, це ДТЕК. Коля, якщо ще раз цей ДТЕК виключить світло, то триндюлей получиш ти в мене, поняв? Коля, не смій. Коля. Коля, зараза, зараз я тебе спіймаю! На! А, за що? Коля, ти нормально взагалі? А де Коля? А ти що, його не бачиш? Ой, Галя, він тут. А знаєш що, жіночий алкоголізм невиліковний. Та я те зараз... Ай, ти, Коля, що? Коля, вимикай, Коля! Що значить вимикай? А, тобто це ви це світлове шоу влаштували, да? Ну, і де ти був? Я от сміття виносив, як ти просила. Коля, я ж попросила не пити, а? Коля, я все знаю, мені твій подельник все розказав. Ну? Вибачаюсь. Ну, я, мабуть, пізніше прийду, ага. Коля, ну от як ти міг, а? Ти мені все свято зіпсував. Я ж просила не пити до 12-ї. Що ти за людина така, Коля? Що? Коля, це що таке? Це кохане новорічне диво.
Як бачиш, стіл накритий. Ой. Можемо чекати гостей. Коленько, ну от можеш, коли хочеш, а? Кохання ти моє, ну. Дякую тобі. Ладно, випий тільки 50 грам, не більше. Добре. Тільки треба буде ще в магазин збігати. Наш магазин в тумбочці все стоїть. Чи вже не стоїть? Оля, стоять! Ну, зараз я тебе, падла. Коля, так тут все ж стоїть. Ну що ж ти, давай я тебе налью 50 грам. Колінь, що ти таке перелі... Коля, це вода. Коля, ну ти зараза! Це ви в темряві все вижрали! Ну ви дерганий такий! А ну стоять! І кажи, що він мені свято подарував! Дізель шоу. Ну что ж, у меня хорошие новости. Прошел год. Сегодня последний день нашего курса лечения от алкоголизма. Вы все большие молодцы, у вас успехи. Ну, чего я буду? Вот поделитесь с нами. Друзья, ну что, что здесь делиться? Вы же понимаете, я уже не пью год. Да. А вот недавно устроился на работу. Да, правда, в Фастове. В Киеве меня все знают уже. Да, да. Вот, ну, завтра первый рабочий день, друзья. О, тут... Ну, мне что, значит, дали должность капитана. А? Хоть раньше был полковником. Но все-таки лучше, чем вообще уволили из органов. Ну и самое главное, вернули табельное оружие. Ну, я уже целый год не снимал штаны на людях. Сегодня первый раз иду на родительское собрание. Жена меня берет показать одетого. Здорово, здорово. Вернулся к жене. Уже год не хожу налево. Красавчик! Это молодец. Замечательно. Мне осталось только выдать вам справки. Извините, пожалуйста, доктор. Простите, ради бога. Спасибо вам большое за мужа. Мы так благодарны. Вот. Ну, зачем? Нет, это от чистого сердца. Пожалуйста, не отказывайтесь. Вот такой, доктор. Вот такой. Да. Я так понимаю, вам справку. Да. Я тогда и вам справочки. Одну минутку. Да. Идемте. Хорош, доктор, хорош. Интересно, что таким докторам носят? Безалкогольную водку. А нет. Алкогольный коньяк. Ребята, а может быть здесь чай? Как на первом занятии? А? Да нет, ну видно же, что заводская бутылка. Вот, смотри. Ага. Вот, видишь, маслянистый след от конвейера. Да вихрь, вихрь пустить надо, вихрь. О, вихрь. Да, ребят, ну кто так проверяет? Главное, чтобы крышка не проворачивалась. Вот. Я это... пойду, наверное. Это... завтра на работу еще идти. Я пойду. А я так не нервничал с тех пор, как сдавал украинский в школе милиции. Я лучше тоже пойду, а от греха подальше. А. Да я, наверное, пойду, а то я чувствую, там в школе им сегодня покажу. А вы чего? А я справочки подожду. Справочки. Меня же в школу без них не пустят. Мне в отдел кадров нужно занести. А мне же директору показать, я же это на работу. Ну да. На работу, да. А чувствуете запах уже этот пошел? Фу, вот этот вот алкоголический этот запах. Да. Этой гадости. Ну-ка. Фу! Что? Ужас. Просто этой бочкой старой, дубовой, вот этой... Пахнет, будто бы эта гадость 15 лет простояла там. Ой. Ну-ка. Отвратительно. Увольнением пахнет. Не-не, мне даже не давайте нюхать, а то я прям тут покажу. Бабами пахнет. Голыми.
Ужас. Гадость. Кошмар. А вот знаете, ребята, да. Вот если бы год назад вот так бутылка открытая на столе стояла, я бы уже обналил. Да, не ты один. Все бы налили, да. У меня же кличка была «Аптекарь». Я вот мог ровно 50 грамм налить. Вот ровно. Как ровно? Ой, все говорят так. Я серьезно говорю, ровно 50 грамм. На налей. Подожди. Да ладно, перельем потом. Так, господи, конечно, перельем. Так, давай. Внимание. Смотрите. Оп, ровно полтинник. Ну и как мы-то проверим? А у меня глоток ровно 50 грамм. Нет, мне интересно, нет, мне просто вот интересно стало. Стало чисто гипотетически. Если кто-нибудь из нас выпьет это, вот что-то произойдет? А вы хотите выпить? Да вы что, я же излечился. Ну просто, если вам интересно... Интересно? Я бы в качестве эксперимента, ну, пожертвовал бы с собой. Не, ну если ради науки... Ну, эксперимент. Давай. Это, ну что ж, это, ну... Давай экспериментируй, да. Не могу. Ну что ж, я один, что ли, алкаш, что ли, пить? Ну, ребят, давайте хотя бы чокнемся, пожалуйста. Ну давай. Чокнемся, да. Ну что это... Вот, просто чокнемся. Давай, ну, давай. За доктора. Ну, за доктора. Да что это такое? Ну, кто пустыми чокается? Ну давай, налей уже. Давай. Да, сейчас. Да, капельку. Все. Чуть-чуть. Вот, ну, вот, просто чокнемся и все. Потом обратно перельем все это. Да. Ну, давайте, за доктора. За доктора. Не ставьте. Ну, примета плохая. Да. Ну, знаете же, это все. Я сейчас проэкспериментировать, потом поставить. Ага. Ну, что ли, за доктора, что ли? Да, давай. Фух, ребята. Болит. Трусит. Тошнит. Вообще никаких изменений. Никаких. Вообще никаких изменений. Ну, правда, чуть-чуть еще выпить хочется. Чуть-чуть. А так вообще ничего. Чуть-чуть. Ну, правда, вот сейчас такое вот... Тепло стало разливаться вот здесь вот по всему телу. Так оно хорошо становится в суставчике, так передается. Но как бы объяснить одним словом, ну как бы все зашибись. Ну, чувствуете, как ничего не изменилось, да? Да. Чувствую. Вот вообще ничего? Вообще ничего. Вообще ничего. Вот только захотелось почистить пистолет. Чуть-чуть. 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 Да, и жарко так стало. И штаны жмут. Чуть-чуть. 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 А мне вот это вот... Девушка, которая с доктором заходилась, понравилась. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну-ка. По второй. А вот этого уже не надо. Это есть алкоголизм. Нас от этого вылечили. Поэтому правильно. От греха подальше. Это правильно вы, правильно. Молодец. Слушайте, а может мы... Ну, конечно! За доктором сходим, а? Да что там за ним идти? Он сам придет, если ему надо. Да, сам. Да. Идет, да, сам. Слушайте, мужики! Ну, давайте перестанем друг друга стесняться уже. Да, просто возьмем и... Снимем штаны!
Это ж надо такое! У меня шнурок развязался. Завязал? Да. Год как завязал. А шнурок? А, шнурок! Тихо. Часто завязывать нельзя, а? И вообще давно пора носить туфли без шнурков. Вот я себе купил недавно туфли. Угу. Как же они называются? Сейчас посмотрю. Ну как? Хорошо. Туфли как называются? А, туфли... Там что-то на английском не разобрал. Сейчас посмотрю. А, так я английский знаю. Ну что там? Там на немецком. Das ist wunderbar. Слышь, ты говоришь, в Фастове живем? Да, в Фастове. Так давай я тебя подвезу, я же на машине. Да, я не спешу. Поздно. А хотите, я вам что-то покажу? Вы знаете, я больше как-то по женщинам, понимаете? Не, я тоже по женщинам покажу. Кстати, Фастове. Вы знаете, вот я вам мужики! О! Вот с Эдди Фастли у меня была история. Я ну я, никого не трогаю, абсолютно спокойно. Тихо. Что? Директор звонит. Директор, мне завтра на работу. Алло? Директор? Пошел ты в жопу, директор. А я сейчас Людке позвоню. Давай позвони. Да. Подруги своей, подруги. Да, да. Подруг, нам подруги. Алло, Людок, привет. Привет, Людок. А ты можешь к нам сейчас с подругами приехать, а? Алена, случайно жену набрал. Подождите, не прячьте телефон, не прячьте. Сведите меня для сайта знакомств. А? Давайте. Нормально. Да. Оп. О, подожди, держи вот так вот телефон. Сейчас я тебе покажу, как я в яблочко с закрытыми глазами. Давай. Девушка, идемте. Это наша самая лучшая группа. Я уверяю вас, ваш муж через год будет выглядеть так же. А что здесь происходит? Эксперимент! Девушка, бегите! Бегите, я их знаю! Запрошуємо вас на теплі! Весняні! Веселі! Надихаючі! Березневі! Яскраві! Сімейні! Патріотичні концерти Дизель-шоу на підтримку ЗСУ! 3 дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами! 1, 2, 3 березня запрошуємо вас в Жовтневий палац! Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на ЗСУ! До зустрічі на концертах найкращого шоу України! Зустрінемо весну! Дизель-шоу! Саня, я щось я не чую, щоб працював пилосос. А сміття ти викинув, а килим вибив. Саня, ти де? Ну зараз же батьки прийдуть, ну Саш! Бережочек, бережок, мій улюблений зятьок, твоя тьоща прийшла, подарунки принесла. Бережок, де ти подівся? Ти оглох? Забери пакети, бережок! Саш, це ти повернувся. Мені треба, щоб ти нарізав ще цибулею оселедець. Доця, привіт.
З наступаючим. Наступаючим. Що, твій бережок як колобок і від тебе уйшов, і від бабусі з дідусом? Та я не розумію взагалі, де він. Слухай, а може він нарізався замість оселедця? Сам? Та ні, я щойно його бачила, але потім він як крізь землю провалився. Невже? Невже мої листи дійшли до святого Миколая? Мано, тобі не соромно? Ні. Дивись, я попросила лише трішечки. Картоплю нарізати, пропилососити, витерти пил, почистити ванну, помити взуття, викинути сміття. Ну? О, сміття! Може він пішов його викидати? Кого? Сміття! Це? Я взагалі не розумію. Я знаю. Я знаю, його викрали інопланетяни. Ма, які ще інопланетяни? Його друзі – сині чоловічки. Кирпіч, Зюзя і Батон. Вони тримають його в гаражі і проводять наукові досліди. Чи може гуманоїд випити відро самогону? Ма! Так, оселедець свининою нафарширувала, шуба смажиться. Ей, олів'є в духовці. Бабуся, ти не бачила Сашка? А, бачила. Я його попросила килим вибити. Цей? Цей. Так, або він його погано вибив, або ще не ходив. Я не розумію, ну хто це буде робити? Ну, не я. Тату прийшов! Привіт, доця. Ну і двір у вас ледь припаркувався. Ну, на ловця і звір біжить. Ага. Давай, Золушок, швиденько роздягайся і до роботи долучайся. Яка ще робота? Оселедець почистити, нарізати картоплю, пропилососити, помити взуття, викинути сміття, коротше, ось весь список. Господи, я через вас ледь новий рік весь не розбив і не зіпсував. Даремно ловив, воно тобі поки що не знадобиться. Так, ось. Якось я це до Нового року не встигну зробити ніяк. Ну хіба що до наступного, а? Ну так ти давай вже починай, бо Чіп, шукай свого Дейла і працюйте разом. Так, нема коли сперечатися, тату, ось пилосос. Сміття. І після цього килим виб'єш. Зашибісь, свято, ну. Так, ну що, ма, я понесла це в кухню. Так, а я це заберу, бо свято закінчиться, навіть не розпочавшись. А я поки що другий килим скручу для тебе. Другий. Треба трішечки для старту. Господи, нема нічого. От зятя Господь послав, а... Сам десь здимів, а мені все розгрібати самому. Я з самого початку знав, на нього покластися неможливо. Так ось, як ви про мене кажете, коли мене вдома нема. Саня, ти де? Тут. Де? Ти що вже той? Та був би той. Якби всі завдання виконав, які нам наші жінки дають. Так ти де? Та тут я, тут. А що ти там робиш? Я тут собі бабосховище зробив. Ага, бо краще тут тривогу переждати. Бо ці два мига і стараця Сушка можуть без дозаправки 3 години тут кружляти зі своїми завданнями. Слухай, Саньок, а ми там з тобою вдвох помістимося? Ну, не знаю. Зі мною ж каші не звариш. Ну, вибач, я погарячкував. Добре, давайте, залазьте. Зараз, зараз. От так. Давай, давай. О! Ух ти. А, клас. Там за тобою хвоста не було? Ні-ні-ні, я... Грамотний. У тебе тут так затишно. Слухай, це вперше, коли я під столом до початку свята, а не після. Слухай, Саньок, і що, який у нас план? Ну, чули, що вони казали, що ці завдання треба до Нового року зробити.
Тобто, треба тут почекати, і після 12-ї ми хоп, і як новорічне диво вискочимо. Геніально. Тільки я тобі скажу, що тут сидіти чекати на суху буде дуже сумно. Ой, ображаєте. У мене в бабосховищі все є. Дивіться. Я з собою взяв тривожний чемоданчик. Боже, боже, який ти просто геній. Ага. Ну, давай вип'ємо за наше з тобою підпілля, а точніше підстілля. Давайте перший за ЗСУ. А за ЗСУ тоді поповній. Ага. За ЗСУ поповній. Це святе. Ну, слава ЗСУ! Героям слава. Коля! Коля! Повітряна тривога. Коля, забери бігом, бо воно гаряче. Зараза, паразит. Обпеклася через нього. Ну, що трапилось? Що трапилось? Коля вже також кудись подівся. Здриснув. Ну, одразу здриснув. Ну, може, пішов сміття викидати. Це? Сміття на місці. Пилосмок не на сантиметр не здвинувся. І он, килим. Так. Це якийсь бермудський трикутник. Та не кажи. Так. Ну що? Ну що, вибив килим? Я йому другий скрутила. Та он перший ще на якорі стоїть. Якийсь бермудський трикутник. Капець, тут і так нічого не встигає, ще й чоловіки не можуть допомогти. Ну що це таке? Клади сюди. Ну і білі-бірду по цьому телемарафону показують. Сідайте. Три рази засинав. О, а що це у вас так смачненько пахне, дівчата? Не? Скажи мені, будь ласка, ти Колю і Сашу не бачив? Бачив. Ми з ними ірландські віскі пили. Де? Де? Де, де? У вісні. Я ж кажу, три рази засинав на той телемарафон. Так що будемо їсти, дівчатка? Доця, в команді ледарів заміна. Ага. Дідусю, як ти полюбляєш завжди казати? Як? Депутати, хапуги, тварюки розікрали країну. Ні, інше. Хто не працює, той... Депутат, хапуга, тварюка розікрав країну. Ні, той не їсть. А, дідусю, перед тим, як сідати за стіл, треба трішечки попрацювати. Ха! Знайшли наймолодшого. Ну, вибач, хто був наймолодший, їх вітром здуло. Ага. Так що спадок у вигляді сміття, пилосмокта і килима переходить тобі від Саші і Колі. Два килима. Два. От я таким їй спадок і залишу, ага. Дідусю, ми в тебе віримо, будь ласочка. Бабуся, а ти іди і малого від планшета відірви. Добре. А що таке планшет? Ну, це досточка, на якій ти вранці ковбасу різала. Чорненька така. Так. А, добре. Так, а ти нікуди не тікай. Куди я дінусь під водного човна? Ага. Ага, чуєте там, хлопці? У вас там місце ще є? Афанасович, як ви здогадали, що ми саме тут? Ха, я під цим столом ховався, коли ти ще під цей стіл ходив. Так що, є місце чи ні? Знайдемо, знайдемо, залазьте. О, добре. О, триклятий радикуліт. Уй. О, привіт. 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 Що, хто наразливі? Що, ви теж будете? Звичайно. У мене депресія від того телемарафону. Так, ну що, п'ємо? Ну, дивіться, 11-та година вже була, тому пропоную за російський Новий рік. Не чокаючись! Гарний тост. Дідусю, як в тебе справи, дідусю? Ану, доця, дай я вгадаю. Картина та сама. Сміття на місці, о! Пилосмок на місці, о! І два килима. Ні, це не бермудський трикутник, це якась прірва. А ти диви, як він швидко тікав. Навіть паличку свою забув. Ого!
Тоді де ж вони? Слухай. Слухай, мамо! Так, доцю! Я не розумію, на що ховатися, тікати, якщо можна просто нічого не робити? Ми ж не якісь там тирани. Ну не хочеш, не роби. Ну так, у тебе ж є рот, скажи. Не хочу. Голова болить. Так. Або може я хочу випити. Та що ж ми, звірюки якісь, не налиємо, тим паче, що свято. Ні, ну, тут їх точно немає. Мій Сашко на алкоголь з іншого краю міста біжить. Мій також. Ну, нічого, знайду цих ледацюк, я їм голови повідкручую. Коля, зараза. Ох, Саша, зараза. Мамо, а коли ми їсти будемо? Синочок, скоро, скоро. А де бабуся? Вона у планшет грає. Всі мої рекорди побила. А де тато і дідусі? Я не знаю, я попросила викинути сміття, а вони кудись поділися. Так давай я сміття викину. О, оце мій найкращий помічник. Доця, мені іноді здається, що він не від Сашка. Мам! Так, біжи, біжи, тільки швидко, тому що ми зараз за стіл сідаємо, добре, синку? Доця, він точно від Сашка? Мам! Ну, повітряна тривога ніби минула. Давай, давай, давай. Тато? Дідусі? А ви що тут робите? Ми тут у хованки граємо. Чуєш, якщо вдруг бабуся там або мама запитає, ти нас не бачив, зрозумів? Ну, не знаю. Обманювати дорослих – це погано. На! Нас не бачив все. Іди. Мало. За ці гроші я тільки татуся не бачив. Жонучок, а? Весь в тебе. На, тримай. Ти нас не бачив. Іди, давай, давай. А ти, прадідусь? Я льготник. На тобі мандаринку, займи собі рота. Іди, іди, давай, давай. Я нас не бачу, іди. Мама, я ще магазин збігаю. Щас куплю собі. Добре, синку, тільки швидко, бо ми вже сідаємо, ма! А? Ну що ми, будемо чекати їх чи що? Що робить? Не збираюся я нікого не чекати, не шукати. Сідаємо, а оце все завтра доробимо. Ой, то бабуся! Ма! Іди вже до столу! Я тобі голову відірву, пристрелю, розірву! Бабуся, відкладай планшет, сідай з нами. Я не можу... Босса пройти. О, нарешті, може, це наші чоловіки повернулися? Може. Іду, іду. Вітаю з наступаючими, сусіди. З наступаючим, Дімочка. Ага. І тебе, Дімка, з наступаючим. Слухай, ти не бачив наших чоловіків, а? А ні, як вчора не бачив. А знаєте, що я хочу вам сказати вам ще раз з наступаючим? Ви такі гарні, такі красиві, такі спендітні, такі ух. Дякую, дякую, Дімочка. Хоч хтось в цьому домі говорить нам комплімент. Приємно, як приємно. Ну що ти стоїш? Ну може заходь за стіл, сідає. Ой, да якось невдобно. А знаєте, з іншого боку, ми ж не просто сусіди з вами, правильно? Ми ж щось більше таке, правильно? Хоч один чоловік буде з нами сидіти сьогодні за цим столом і скаже тост. О-о-о-о. Слухайте, а де ваші поділись? Дімочка, хотіли б ми знати? Так, ми їм дали завдання, а вони після цього кудись поділися. Треба було мене просити. Я б взагалі все зробив. Я ж не такий ледар, як вони, правильно? Я ж такою по дому все роблю. Мені так подобається, тому що для мене це не робота взагалі. Мені просто подобається щось робити своїми руками. Мені казала тобі, доця, треба було виходити заміж за Діму. Мама! Золота людина! Ну? Раз у нас з'явився чоловік, тоді пропоную налити і випити за минулий рік. Ой, слухайте, ну я ж майже не п'ю, давайте там трохи, ну так символічно. Символічно, чисто, так. Просто символічно, давайте. О, просто таке, о, так символічно, просто Мамі трошки. Мамі трошки, так, мамі трошки. І це так. Теж трошки, я ж не п'ю взагалі, я не п'ю. Але я, знаєте, не п'ю, я чисто символічно. Ой. Ну,
Ну? Давайте, щоб все погане залишилось у минулому році, а в новому було тільки добре. Ну і, звісно, за нашу перемогу. З наступаючим. За перемогу і з наступаючим. А ви нічого не чули? А що? А я нічого не чув. А я... Чого ти казала? Ну, мабуть, почулося. Ой, щось так спина затекла. Приляже. Ой. А що ви на мене так дивитесь, Євгенія Михайлівна? А ти коли казав, що мій більш ніж сусіди, я навіть не здогадувалась, про що ти. А зараз здогадалась. Ой, відділка впала. Я підійму. Ні-ні-ні, Євгенія Михайлівна, не треба, давайте я сам підійму. Давай сам. Блін. Ну що, дістав? Кого? Віделку. Яку віделку? А, віделку, вона це, під лінолеум закатилась. У вас такий лінолеум хвилями, там капець. Не вигадуй, у нас паркет. Згадав, кажу, віделку. Ти що, от. Я пропоную випити за, знаєте, за чоловіків цього дому. Ай, давай. Серйозно. Тому що, я думаю, це фундамент, це опора, на якому тримається ваша вся сім'я. Саша ваш, Боже, який це Саша, це молодець просто. Микола Петрович, це не людина, це глиба. А Федір Опанасович, це взагалі Федір Опанасович. Такий приклад справжнього чоловіка. Давайте. Ну, добре, давайте за них, хоча ця опора сьогодні кудись здриснула. Да. Буває. Зараз спою. Ні, ну я зараз точно щось чула. Ніби то тато казав. А що? А так це я сказав. Серйозно, я сказав, так зараз спою, кажу я. Тому що з вами такі жіночки класні, хочеться заспівати. Ой, там на горі. Ой, там на круті, ой, там сто. Я на переголубі. Як ти гарно співаєш. Дякую. А от в тебе голос прям на мого Колю схожий. А ми просто разом з Миколою співаємо. Іноді. Де? В церкві. А я вас там не бачила. А ми співаємо, коли там нікого немає. Чуєте? Може, нарешті наші чоловіки повернулися? Ні. Слухайте, я знаю, хто це. Це, мабуть, Юлька моя. Сховайте мене, будь ласка. Можна я сховаюся у вас, а? Та, будь ласка, ховайся. Ховайся, тільки там не бешкетуй сильно. Зараз відкрию! Вікусь, привіт. Ой, привіт, Юльчик. О, з наступаючим, дівчата. Юлечка, з наступаючим. І тебе. Ви мого болтуса не бачили, а? Ні, не бачили. А що, щось трапилось?
Це просто скрізь землю провалився. Я його елементарно попросила сміття викинути. О, і килим витрусити. Ага, сміття, кажеш, викинути. Ну. І килим, кажеш, вибити. Здається, я знаю, в який бермудський трикутник їх засмоктало. Ану, швидко повилізали таргани! Так, все, хлопці, далі кожен сам за себе. Соня, Соня, я тебе кажу! Я тебе сказала, я тебе кажу! Здрасте, доктор. Добрый. Это вам. Ну вот это еще зачем? Чтобы вам интереснее было меня кодировать. Может, все-таки оставите себе? Нет, все, решил. Решились, будем кодироваться. Кодировать. Да хорошо, не пили сегодня? А сегодня это как считается, с ночи или с утра? С утра. Ах, с утра ни в одном глазу. Это хорошо, важно, чтобы в крови ничего не было. Чистяк! Главное, что вы нисколечки не сомневаетесь. А что, если я сомневаюсь, то что, не подействует, что ли? Ну, вы же сами сюда пришли добровольно. Ну как? Ну да. Ну, значит, подействует. Ну вот и отлично. А то я уже там гостей пригласил, чтобы отметить это дело. Ну какие гости? Вам после ампулы вообще нельзя будет пить. Как? Стоп! Что значит вообще? Ну вот так вообще. У меня просто брат на следующей неделе из тюрьмы выходит. Нельзя. Такой праздник. Ну скажите, разве нельзя праздновать и не пить? Шутите, да? В конце концов, ну просто откажитесь. Не, ну он, конечно, придурок, но чтоб от брата отказываться... Да не от брата, от выпивки откажитесь. Ну не будет же он вам ее насильно вливать. Но этот будет, он за это и сел. Мужчина, так я не понимаю, что мы делаем? Мы колем или не колем? Колем. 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 Последний вопрос. Вот, ну, после бани полтинник же можно? Нет. Значит, в баню ходить нет смысла, да? А на работе, в перерывчике, полтинничек? Нет. Значит, и на работу суваться нечего, да? Мужчина, нет, это значит нет категорически. Ни в бане, ни на работе, ни дома. И дома тоже нет. А как я новости по трезвяку смотреть буду? Доктор, я извиняюсь. Ну что? У меня аж сила воли не железная. Ну подождите, тут мужчина вот сомневается еще. Там 25 человек и все сомневающиеся. Пожалуйста, ждите. Вот, пожалуйста. Ну вот видите, у меня из-за вас очередь. Мы колем или не колем? Колем, колем, колем. Колем. Последний вопрос. Вот, ну, на Новый год шампусика ж можно? Нет. На Рождество пивасик? Нет. На Старый Новый год кальвадосик? Нет. Доктор, ну подождите, ну на 23 февраля водярик. Его отменили. Праздник, да, водярик, нет. Нельзя. Ну на 8 марта мартышечки? Нет. На Пасху винишечки? Ну, нет. На день автомобилиста не замерзаечки. Нет. А майские, доктор? Ну что майские? Ну майские. Что майские? Ну что? Ну это же вот петрушка взошла, это редисочка, вот шашлычок жарится. Ну вот эта скумбрия, да, вот эти, да. Завернута. И я достаю, а она запотевшая. И я наливаю, она тянется как резинка. И мне буквально вот так вот губы смазали. Нет. Доктор, вы что, гей? Вы хуже, доктор, хуже. Доктор, я извиняюсь. Ну вот видите, меня люди ждут. Да нет там никого, уже я один остался. Я просто хотел спросить, может, я тоже завтра, а? Нет, ждите. Это у вас коньячок? Ждите! Слушайте, ну вот что вы себя ведете как маленький, а?
Ну вы же сами рассказывали, как водка вам мешает в жизни. Мешает. То черти с вами разговаривают. Это они вам рассказали? Не знаю. То вы на работу голым пришли. А то ж я не один пришел, я же генерал. Генерал тоже был голым. Ну хорошо, а вы зачем разделись? Приказы генерала не обсуждаются. Мужчина, вот скажите, мы колем или не колем? Колем, колем. Колем, колем. Средство хоть надежное? Ну, это надежная ампула. Вы гарантированно не будете пить 5 лет. Как 5 лет? Ну, вот так, 5 лет. Доктор, а может, есть отечественный препарат? Чтоб, ну, на недельку. В идеале, конечно, 3 дня. Я бы на работку сходил, восстановился, подготовил там все. Мужчина, у нас проверенные производители. Гарантия 5 лет. Может, польская есть на 3 года? Нету такого. Российская на 90 дней? Ну, нет. Ну, лекарства хоть на спирту? К сожалению, нет. Ладно, давай на пасашок и поехали. Ну, какой на пасашок? Ну, вот вы взрослый. Ну, вот скажите, вот вам сколько лет? 42. Ну, вот, а видите, не пили, было бы 35. Шучу я, шучу я. Доктор, я извиняюсь. Ну что еще? Не, я просто хотел сказать, чтобы вы меня сегодня не ждали. До завтра. Ну вот видите, у меня из-за вас люди уходят, клиенты. Последний вопрос. Давайте. Вот если не я, друг мой, вот он тоже у вас закодировался. А как его фамилия? Вы не знаете. Вот если он, не я, все-таки падла такая сорвется, что с ним будет? Тогда вашего друга, не вас, будет очень сильно тошнить. Это ничего страшного. Будет тошнить, прям выворачивать. Это уже проходили. Это рвота вплоть до летального исхода. Это я переживу. Не переживете. Не переживу? Нет. Да-да так, закодируй мою тещу. Она что, тоже пьет? Не, пьет тесть. Ее нужно закодировать от нашей квартиры. Чтобы она только к двери нашей подходила, ее начинала вот и выворачивала. А вот если порог переступит, то вплоть до летального исхода. Так, все, мужчина, вы... И она переступает! Вы уже принесете какой-то бред. Чего бред? Подожди, вот жену надо мою закодировать от шопинга, чтобы ее на меха прямо тошнило. Подождите, а почему коньяк открыт? Да у меня в машине еще есть. Вы что, выпили? Да. А когда вы успели? Ну ты же моргал. Подожди, а кота моего, чтобы он не дзюрил ко мне в тапки, братан! Запрошуємо вас на теплі, весняні, веселі, надихаючі, березневі, яскраві, сімейні, патріотичні концерти «Дизель-шоу» на підтримку ЗСУ. 3 дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами. 1, 2, 3 березня запрошуємо вас в Жовтневий палац. Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на ЗСУ. До зустрічі на концертах найкращого шоу країни. Зустрінемо весну разом! Так. Синку, а чому ти досі не перевдягнувся? Зараз, мам, мене тут бос мочить. Ти мені це годину тому казав. От в кого ти такий, а? Саша! Звісно, Ігор Віталійович, я пам'ятаю про звіт. Все я зроблю. Ну, будь ласка. Так. Так. Саня, мені потрібна твоя допомога. Вікусь, я зараз з босом розмовляю. Так, ні, так. Тепер мені зрозуміло, так. В кого. Ти боса в планшеті мочиш, а твій тато в телефоні. Клас. Привіт, доця. Ой, мамочки. Привіт, доця. А що це з нею? А це все біляш. Якби наша мама ще... 2 біляша з'їли, то б обігнали нашу електричку. Проходьте. Саня, ти мені можеш допомогти на
кухні. О, Саня, мені теж потрібна твоя допомога. Треба срочно стрес зняти. Давай по 50, а? О, з тестем випити не гріх. Ага. Ах, ох, яка вона холоднесенька. Ну, давай, давай. Ну, ти задовбав вже, а? Так, ну я ж сказав, що я зроблю. Так, так, ну зараз вже починаю іти її робити. Ну, будь ласка, ну годинку хоч дайте мені, а? Ну, зараз, все, пішов. Ти хоч пляшку залиш, єретик! Добре, що у мене завжди з собою. Так, чекай. А хто ж мені нальє, а? Ах, доченька, давай з тобою горілочки трошки, а? За приїзд. Тату, я п'ю лише шампанське і взагалі на свято. Ну, а я тобі горілочку з мінералочкою розмішаю, ну, давай. Тату, ні, мені треба за гускою слідкувати, бо вона згорить. Ну, випий сам. Ну, ти ж знаєш, у мене принципи. Ну, тоді чекай нас. Я сам не п'ю. Ні, ну я ж сам не п'ю, ну налити ж я собі можу. Ой, хорошо, як то кажуть, в Новий рік з чистою душею. Ти зі мною? О, дякую. Ти що робиш? Дезінфекція. Дезінфекція натурпродуктом, це ж 50 грам натурпродукту в сраку. От даремно ти зараз про це згадав. Я пішла. Куди? На друге коло пекла. Ну, поки ворона полетіла на своє гніздо, пору час розправити свої крила. Та я кажу вам, мені саме сьогодні потрібен цей звіт. Ну, будь ласка, там документи у вас. Санечка, давай, наливай. Ой, чудово, давай. А яка холодненька буде, давай. Ось. Я все зрозумів. Ну, вибачте мене, сьогодні свято. Ну, та що ж ви за люди такі, ну що ви робите? Ну, будь ласочка, ви можете зробити це для мене? Ну, зашибісь випив, а? От, я відчиню. З новим? П'єш? Так. Але, знаєте, мені якби, ну, не можна. Прошу до столу. А взуття? Та пофіг. Ага. Так, це тобі. Дякую, тримай. Угу. Знаєте, мені дружина не дозволяє. Діма? Пупсік? Діма? Пупсік? Діма? Що ж ви за людина-то така, а? Таке мені пропонуєте, а? Ну як не соромно? Ви ж бачите, що я ніколи не тримав в руках келиха і не хочу тримати його. Зараз я не хочу тримати. Діма! До побачення. До побачення. Оце так Цербер. Я думав, моя строга. Порівняння з цією моя просто мопс. Ну що, вигулялась? Тобто вже готова долучитися зі мною, щоб і на душі було гарненько, і в животі тепленько, а? Упс. Коля, щоб ти всрався! О, доця, ну може складеш татові компанію, а? Що, так і не знайшов з ким випити? Ні, так і не знайшов. Ну, будь ласка. Тату, ну я не можу, мені треба ще причепуритися, зачіска, ще у мене... Гузка у тебе, так, я пам'ятаю. Ну, будь ласка, ми швиденько. Ну, добре, тату, давай. Віка, котра година? Йо-ма-йо, блін, не можу, тату, не можу. Саня, зараз. А щастя було так близько, а? Ну, що ж я роблю? А я прикину. Це сюди. А так от. А це сюди. Шановний Микола Іванович, дозвольте з вами познайомитись. Я просто Микола.
Микола, дуже з вами приємно познайомитися. Я Микола Іванович. Микола Іванович, чи не випити нам з вами за свято? Ай, Микола, Микола, не можу вам відмовити. Микола Іванович, а давайте вже, щоб нас ніхто не сварив, як то кажуть, традиційно, на трьох. А давайте! Микола Іванович, Микола, дуже приємно з вами випити, радий познайомитись, я просто Колюсик. З наступаючим вас Новим роком! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Колюсик, все, вже в очах двоїться. Ану, зав'язуй бухать, алканавт. Та я ще навіть не розв'язував. Ага, я бачу, з чортами розмовляєш. Слухай, ви сама напросилася. Це чорти на вокзалі тобі біляш продали. Яке ж ти падло, Коля. Це карма, Коля! Це карма. Ну що, любі друзі, на чому ми з вами зупинилися? Іду! Наче втік. Діма! Діма, я тебе знайду! Все, нормально. Зі святом вас, зі святом, ну, якби так, оце, ну, зі святом. Ну, так, давай. Зі святом вас. Зі святом. Зі святом. Ти що робиш, єретик, сам і без тосту? Зі святом. Дуже дякую, і нічого не кажіть. До побачення. Якщо ти ще раз таке зробиш, я сам тебе вб'ю. Діма! Іду, пупчик! Саша, ну нарешті, а де чарка? Яка чарка? Ну, а, неважливо, я тобі нову налью. Немає часу. Мені треба на двір, там треба переставити машину, бо сусід виїхати не може. А, якщо це той, що заходить, то після трьох чарок я його чудово розумію. Господи, що ж його робити, а? От біда, біда, нема з ким випити, а? Рочка, тобі скільки років? 10. Я, ну, 8 років, я тебе не чекатиму, я не зможу, я не витримаю. Що ж його робити? Іду. Заходьте. Добрий вечір, а 45-та квартира тут? Ні, ну це не важливо. П'єш? Я за кермом. Велосипед не рахується. У мене алергія. Чисто як сльоза, без алергенів. У мене торпеда вшита. У мене теж, і що? Я піду! Ну йди, зрадник! Коля, Коля, не дня без алкоголя, вже допився до ручки, що сам з собою сваришся? Та я навіть ще не пригубив. Кохана, я так тебе чекав, як хатіку. Зав'язуй пить, бухатіко. Та я не пив ще! А чого ти так нервуєш? Може, нерви заспокоював і переборщив з дозою? Алкашня! Ах так! На! Ой, блін, знову. Отак от. Ні, ну хто ж нерви горілку заспокоїть? Треба валер'янкою. Точно, валер'янкою. Барсик, барсик, барсик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Барсик, волохате чудовисько, йди сюди, га? Пам'ятаєш, коли тебе на кастрацію відвозили? Я єдиний був проти. Іди сюди, а? Ну, бубенчиків у тебе вже немає. Ну, ротяка ж у тебе є. Ну, іди випий зі мною, іди сюди. Тату, я так розумію, ти все ж таки випив. Та не пив я ще! Та тоді випий, бо такий нервовий. Я нервовий, бо у мене в організмі понижений рівень алкоголю.
Ліки треба прийняти, а сам не лікуюсь. Сусід мені потрібен по палаті. О, нарешті! Санечка, давай, давай, дорогенький, давай. Я тебе так чекав, як хатіку. Ну що, машину перегнав? Та ні, то мене сусід попросив випити з ним. Не він один хоче, не він один, ну давай. Так, ну. Так, що? Ні, ще раз ні, я кажу. Так, ви правильно мене почули, я не буду робити звіт у свято. Що? Звільнено мене? Та пішли ви! Саня, допоможи з гузкою. О, ось і закусь готова. Та ти знущаєшся чи що? Внучок, може все-таки з тобою, а? Давай. А? Та мені досі 10. А я тобі всього 10 крапель крапаю. Діду, ти жартуєш? Та доля наді мною жартує, точніше знущається. О, мені в грі випало зілля щастя. О, а давай ти в своїй грі зілля щастя вип'єш, а я тут своє зілля щастя вип'ю, а? Давай. Блін, програв. Походу ми з тобою обоє програли. Діду, я піду. Мені треба з друзями зазвонити. Стояти. Подзвонити другу. Ану, наберемо кума Мішку. Давай. Кому? Кума Мішку, давай. Набирай. Давай, сюди. Ось так. Ну що, Мішка, привіт! З наступаючим! У тебе налито? Ображаєш. У мене завжди налито. Ну, давай, Мішка, вип'ємо за тебе. За тебе, мій дорогий кум. З наступаючим прийдешнім новим роком. Я хочу тобі сказати, що ти у мене справжній мужик, справжній друг. Ти завжди мене підтримуєш, завжди мені прийдеш на допомогу. Мішка, давай. О, приїхали. Ти вже з іграшками пить почав. Я це заберу виллю від гріха подалі. Кума, ти у мене не забереш. Мішка, давай ще по одній. Давай. А ти де? А що темно стало? Що світло зникло? Блін. Що? Планшет розрядився. А я навіть ще не зарядився. Іду, я піду. Куди? Планшет зарядити. Сьогодні навіть інтернет проти мене. Хотів же просто за свято настрій підняти, а? Всі сідаємо за стіл! Ну нарешті, ну скільки нас можна чекати? Синку! Давайте, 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 ось так. Ой, давай. Давай. Ну, давайте вип'ємо нарешті. Стривай, а мама? Мама! Ну давай ще почекаємо твою мать. Мама! Я йду, йду, біжу, біжу. На. Сідай. Дякую, я, мабуть, постою і пити я також не буду. Пороблено, пороблено. Ну що, давайте нарешті вип'ємо. Хочу сказати... Що знову? Руки помити. А доця краще на кухні. Стояти! Всі спиртом сполоснемо, давай. Добре. Давай. Тепер всім сидіти і уважно слухати. Бажаю, щоб в новому році збувалося все, чого ви хочете, і в той самий момент, як ви цього захотіли. Але я впевнений, що і в цьому році ми всі побажаємо одного – перемоги та миру. Тепер можемо випити. Так. Бутерброди забула. Секундочку. Так. Так, Ігор Віталійович, що? А, ви передумали мене звільняти. А, і навіть зарплатню мені підняли. Ну, добре, добре. Тоді я зараз вам скину цей звіт. О, кух. І я на секундочку, мені також треба відлучитися. Я перевірю, чи в мене планшет зарядився. Та
пішло воно все. Так, я алкаш. Ху. Це ж мінералка малого. Дизель-шоу.